ми вітаємо вас в проєкті «Голос країни». Дівчата, вам аплодуємо. Три крісла. Уяви, це непоганий результат. Три крісла. На двох дівчат. Таких яскравих. З Наді, Потапа і Олю обираємо Олю. Друга Оля у вашій команді. Чому Оля? Я загадаю бажання отримати перемогу. А до речі, мені завжди було цікаво. От ви йдете як дві сестри, ви йдете як дует. Як ви домовляєтесь, кого обирати, будучи на сцені? Бо це ж тут і зараз відбувається все. Я не знаю, ми завжди це домовляємося. Це одночасно думки? І однаково. А ви до того домовлялися, якщо ні. Ви на сцені прийняли рішення? По-перше, ми не знали, хто до нас повернеться. Так. Безумовно, ми мріяли, що повернеться зразу 4 крісла, але ми так загадали, що давай як буде. От як Бог дасть, так хай і там приймемо рішення. Ну, як підкаже нам наше серце. Так. Ну, от добре, ви говорите про 4 крісла, тоді скажіть нам, що завадило розвернути четверте крісло? От, можливо, на вашу думку. Ну, так бо, знаєте, завжди все так гарно, все так красиво, ну три крісла, супер. А от що четверте завадило? Ну, по-перше, ми хвилювались на своєму виступі, може, якось це завадило. Але, так як сказав Святослав, йому завадило те, що наші голоси подібні до голосу і виконання Софії Рутали. Та що ж таке, всі подібні, так. Розумієш, Святослава, ми з ним переговоримо на цю тему. Але, ну, нам навіть приємно таке чути, бо ми дуже любимо її голос, і ми настільки довго і... Ну, довго слухали її пісні і співали. Ну, і це просто не могло ніяк не вплинути на наш голос. Це круто. Ми знаємо, що ви збігали з дому, щоб попасти на концерт Софії Ротару. У 13 знаєш, так і таке так, було в нашій я сидів біографії. Навіть віршик для вас придумав. Так? Мені 13 минало, і з дому утікала я на концерт Софії Ротару, бо без неї не могла уявити свого життя. Браво! Це для вас, запишете собі. Ми знаємо, де там подарували їй ляльку. Це 5 нової пісні, мабуть. Ось. Це буде новий хіт. Так. Це моє найулюбленіше шоу. А з «Київстар ТБ» я можу передивитися в будь-який момент, коли захочу. Навіть на знімальному майданчику «Голос України». «Київстар ТБ» – дивись вдома і будь де. Ви їй подарували на концерті ляльку, схожу на неї. Її реакція, взагалі, як це потрапити на концерт свого кумира? Які емоції? Ну, розповідайте. Це більше. Трошки не так було. Це було не на так. Концерті, так. Додому. Лялька була, це окрема історія. Так, ляльку ми робили і хотіли подарувати їй, коли ми їхали до неї на день народження. В Ялту на день народження. Але, на жаль, її не було тоді вдома, ми її просто передали. Але от, ми цілу ніч провели біля її дачі, щоб вручити їй подарунок, який ми зробили власну руч. Наскільки ви любите її? Це, знаєш, ярі фанатки. Знаєте, в 9-му сезоні була ми Оксана... Ми не любимо, коли нас називають фанатками, бо це ви не зовсім. Виціновувачі мистецтва Софії Ротару. Я, до речі, так своїх називаю людей, які слухають мою творчість. Це дуже круто, що вони любите, що вас так називають. От всі запам'ятайте, поціновувачі мистецтва Софії Ротару. Української справжньої пісні. Та красиво. І в мене до вас питання одразу. Оксана Муха в 9-му сезоні, вона несла таку місію, це пісні «Квітки Цісик». Чи будете ви в 12-му сезоні співати на кожному етапі пісні Софії Ротару? Чи все ж таки ви готові до змін якихось? Звичайно, ми готові до змін. І, звичайно, ми не будемо співати тільки пісні Софії Ротару. І це будемо вирішувати разом з Олею вже. Ага. Але тренером, співати тренером, українські так. пісні – це, можна сказати, і є наша місія. І ми хочемо показати, що... Це дуже круто, коли ти співаєш українські пісні, бо ми ж українці, і ми повинні співати українські пісні. І нам подобається, коли співаки мають багато граней. І ми вважаємо, що ми теж маємо багато граней через те, що ми співаємо в різних жанрах і любимо експериментувати. Але в першу чергу, безумовно, українська пісня – це так співає наша душа. Ось так. А в мене питання ось для себе. Я з дитинства мріяла, щоб в мене була сестра-близнючка. Мріяла. Щоб вона ходила, здавала якісь екзамени за мене, якщо я не розумію, на побачення. Ходила. Ви користуєтесь цим у житті? Або у дитинстві, може, користувалися? Звичайно, одна за одну. Як можна мати таку можливість і не користуватись? Звичайно, але не так часто. Були якісь такі історії? Один раз здавала я екзамен за Олю фізкультуру. Вже в дорослому віці в нас такий був форс-мажор, коли нам одночасно треба було бути і в Києві, і в Дніпропетровську.
і отримувати документи. Я поїхала отримувати за двох в Дніпропетровськ, а Оля за двох отримувала в Києві. Отримала перші, пішла перегрілася, отримала другі. Супер, ви знаєте, дуже цікаво глядачам, я зауважив на бекстейджах, слухати про доволі особистісні речі. Класно пари, класно заліки, але скажіть, з хлопцями чи прокручували такі речі? Mm. Ми чесні. Думаю, що вони зіждаються зараз. Звичайно, що ні. Добре, а от ви потрапили до команди Олі Полякової. Назвіть її топ-3 пісні, які б ви співали на корпоративі новорічному, зокрема. Ну, жоден корпоратив не обходиться без пісні «Королева ночі», «Шлюбки». Так, і третя. Третя. Як же обрати яку? Третє, вони Ротару пісню допустили. Вони в репертуар Олі Полякової впихнуть пісню Софії Ротару. Молодці. Ну, просто в неї кожна пісня – це хіт у Олі Полякової. Кожна пісня – це шльопки. Це і тапки. Близько до людей. Супер. Круто. Ну, ми дуже дякуємо вам. Побачимо з вами. Ми вітаємо вас у «Голосі». Дуже дякую. Вітаємо. І швидесенько можете на камеру сказати, щоб люди голосували саме за ваш дует. Будь ласка, підтримуйте наш дует. Ми дуже раді, що ми вже в проєкті. І надіємося, що з вашою підтримкою ми підемо далі. А ми будемо слідкувати за вами. Дякуємо вам. Аплодуємо вам. Дякуємо. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом преміум HD. Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube-канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар суперсила». Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців. Підписуйтесь на наш канал, ставте купу лайків та коментарі. Це був 3-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми зустрінемося з вами вже через тиждень. Будемо шукати «Голос нації» разом, але вже з новими героями.